Всім доброго дня. Я продовжую знімати відео з циклу відпочинок за кордоном. Ці ролики знімаю в колаборації з турфірмою «Хочу тур». І сьогодні хочу показати вам мою мандрівку. Зараз я знаходжусь в Туреччині, в місті Кушадасі. Зараз ранок, а ще вчора вранці, точніше серед ночі, я був в Україні. Наша мандрівка з України, місто Рівне, в Туреччину почалась пізно вночі, чи серед ночі навіть точніше. В 2 години ночі ми прокинулись, дружина нас завезла в місто Рівне, де ми сіли на автобус і поїхали. Традиційно я завжди свою мандрівку вимірюю хронологічно, тобто коли починається старт, автобус Бориспіль нас туди доставляли, починає рухатися, я вмикаю секундомір на телефоні і вимикаю його вже по прильоту в Туреччину і після того, як я зайшов в кімнату готелю. Власне, вчора в 2.30, в 2.40 ось так починалась наша мандрівка. Години 23 хвилини вже позаду, зупинились на технічну перерву, хто поїсти, хто в туалет, хто розміняти ноги, ну і далі знову в дорогу. Десь половину дороги до Києва вже проїхали. Годин 12 хвилин, ми вже приїхали в Бориспіль, знаходимося в аеропорту. Станом на 8.22 в аеропорту просто хмара людей. Як тільки ви приїхали в Бориспіль, відразу розбирайтесь, де буде проходити реєстрація на літак. Ось погляньте, Бориспіль, термінал Д, рейс. QA 453 в 11.50. Зазвичай реєстрація відбувається за 2-3 години до вильоту. Ви підходите до ось цього, де довідкове бюро, довідка, і шукаєте свій рейс. Ну, от, наприклад, мій QA. У мене тут був виник момент. Бачите, 0453, а в мене 453. Виявляється, вони додають просто нулик, якщо якби, не вистачає. І далі пише 11.50 відправлення, реєстрація 13.15, термінал D15. Зараз покажу, де це. Але якщо у вас виникли питання, ви не можете знайти свій рейс ось тут, підходите до дівчат, вони вам однозначно дадуть відповідь. Так що ніколи не панікуйте. Ось я вам говорив про 13.15, ось віконечко 13, віконечко 15. Тут відбувається реєстрація на рейс. Тут у вас забирають ось такі валізи великі, які будуть летіти в багажному відділенні літака. І плюс вас зареєструють тут. І далі, після реєстрації, ви проходите от поряд термінал D1, D16, тобто є тут D15, і там вже відбувається митний контроль. Ми зараз туди направляємось, але я вже знімати там не буду, тому що там зйомка заборонена. Власне, ми пройшли весь митний контроль, паспортний знову пройшли. 9.46 нас відправляється літак в 11.50, тобто нам потрібно 2 години часу вбити, як то кажуть. Нам чекати. Можна прогулятись по duty free, щось можна придбати, можна посидіти ось там, просто походити,
тут є де походити, тому що дуже багато місця, велика територія. Поки ми вбиваємо час, можна подивитись на літаки, які тут сідають, злітають, заправляються. Тут проходить посадка пасажирів. Одним словом, дуже цікаво. Літак сідати ми будемо не по ось такому трапу, а туди нас завезе ось такий автобус. Ми вже сіли в літак, чекаємо зльоту. Майже 30 хвилин нашої подорожі, і зараз ми знаходимося в Туреччині, в аеропорту Бодрум. Ми пройшли всі бюрократичні процедури, пройшли паспортний контроль, митний контроль, забрали багаж і йдемо на вихід. Десь там нас повинен зараз чекати наш туроператор і вести в готель. Хто не в курсі, хто вперше їде в Туреччину або в Єгипет, виходите з аеропорта і шукаєте свого туроператора, в нашому випадку Annextour. Підходите на реєстрацію, там була реєстрація, і вона сказала, написала на папері номер автобуса. Номер автобуса 84-32. Невеличкий автобус, але з кондиціонером. Тут дуже спекотно. Відносно автобуса, який доставляє нас в готель. От ми зупинились, висаджуємо перших пасажирів. Дуже подобається мені сервіс турецький. Автобус швидкий, новий, з кондиціонером. Тут все чисто, тобто ніяких зауважень немає. Водій літній чоловік, але газує. Тобто мені, в принципі, подобається сервіс турецький the best, як то кажуть. 14.39. Ми приїхали вже в готель. Правда, я вийшов з фоє, тому що там грає музика, і за порушення авторських прав мене будуть карати. Фоє, от зараз я вам показую, знімаю просто без звуку, тому що нагадає музика. Мені воно фоє не готелі нагадує, а нагадує якийсь офіс IT-компанії. Дуже подобається, далі будемо бачити. Зараз йдемо в номер. 14.46, нас вже поселили в номер. 14.46 можна вважати, що наша подорож вже закінчилась. З України місто Рівне в Кушадасі, місто країна Туреччина, вибачте, втомився трішки. Подорож закінчилась, власне, мені все подобається, кімната подобається, про це розкажу трішечки пізніше. Власне, на цьому фініш. Якщо якісь у вас є запитання, що розказати, що показати, запитуйте в коментарях. Обов'язково, якщо я зможу, зніму про це відео, дам відповіді і так далі, тому подібне. Дякую, що дивились. Бувайте!